Упродовж минулого року в Закарпатті активно працювали над реалізацією проєктів за програмою Велике будівництво. Голова облдержадміністрації Віктор Микета зауважив, що за цей час в області вдалося реконструювати та побудувати чимало об'єктів критично важливої інфраструктури. За його словами, одним із ключових напрямків роботи залишається створення комфортних умов у навчальних закладах краю. Також реконструйовано вісім приймальних відділень опорних лікарень, де краяни вже отримують швидку діагностику і якісну невідкладну медичну. Допомогу, та збудовано вісім нових амбулаторій у сільській місцевості, наголосив Віктор Микита. Ще два важливі для населення проекти, котрі вдалося реалізувати модернізація обласного протипухленого центру і Центру нейрохірургії та неврології в місті Ужгород.